Я свій виступ хотів би розпочати з таких банальних речей, але знаєте, ось Маргарет Тетчер сказала такі хороші слова, була, що державних грошей не буває, бувають гроші платників податків. Нас всіх депутатів вибирали платники податків. Ми самі являємося такими також, і нас вибирали платники податків. Тому ми маємо розуміти, куди ці гроші спрямовуються. Дуже часто, коли я 3 роки вже як депутат обласної ради, дуже часто, коли ми приймаємо цей бюджет практично на осліп, коли приходять, коли вносять таку високу пачку документів, і депутати, не розібравшись, голосують за ті чи за інші рішення. І я в тому числі за це голосую. І я своїм би нашим таким, бо це вся фракція над цим працювала, бюджетним регламентом хотів би що зробити, щоб депутати розуміли, за що вони голосують, за що на всіх етапах, за що вони голосують, що на момент створення, обговорення, а потім вже в сесійній залі приймають. Дуже часто нам закидали в тому, що це суди будуть, прокуратура, то це є, ну, я не вірю в це, тому що ми пропонуємо тільки прозорість. Ми пропонуємо створення робочих груп, створення депутатських слухань, депутатських обговорення, громадських слухань і все. Щоб ми розуміли це, щоб громадськість розуміла, потрібно їй це чи не потрібно. Потрібно кошти тратити на деякі, ще не потрібно. Ми ні в коєму случаї не влазимо в бюджетний процес, де будуть нараховуватися зарплати людям, вчителям, лікарям. Це ні, це не це мається на увазі. Мається на увазі, коли надлишки в бюджеті залишаються, ми хотіли це бачити, куди ці кошти будуть тратитися. Основними засадами бюджетного регламенту – це участь усіх інституцій громадського суспільства на всіх етапах. Також хотілося б сказати, що вже прийнято 4 комісіями цей бюджет. 4 комісії прийняли. 2 комісії. Чомусь наші колеги, а саме це Геннадій Федорович Мазур та Лариса Миколаївна Білозір, не прийняли. Для мене це дивно, тому що Геннадій Федорович – це голова бюджетної комісії, мав би сам би це запропонувати. Його вибирали ті самі платники податків, які нас вибирали. І він в бюджетному процесі розуміється набагато краще, ніж ми. Цікавий ще такий факт був, що депутат Микола Анатолійович Копачевський подав аналогічний бюджетний регламент. Він теж деякі комісії ми прийняли, деякі комісії його прийняли, деякі не прийняли. І просто для мене теж не зрозуміло, для чого через 3 місяці було подавати бюджетний регламент практично ідентичним. Є маленька відмінність. В цьому бюджетному регламенті немає депутатських груп, немає бюджетних слухань і немає громадських обговорень. За виключенням таких пунктів, все остане дуже схоже до бюджетного регламенту, який подали ми. На запитання від партії «Батьківщина» Владислава Роя, коли вони представляли свій бюджетний регламент, для чого ви його подали? Відповідь, каже, ви подали, ну для чого це, коли депутати запитали? Каже, ну це ви на противагу Хмілю подали? Так, це не противага. До це було чесно, і чесна відповідь була, журналісти це чули, скажімо, підтвердити. Мене, знаєте, така думка цікава, коли люди, які дуже багато говорять про відкритість, прозорість, коли в них така появляється можливість, вони чомусь, коли в депутатських
може депутатських повноважень збільшити, може роль депутата підвищити. Вони чомусь від цього відмовляються. От мені цікаво, чому це. Така можливість з'являється, вони говорять, ні, нам це не потрібно. Ми ж не хочемо забрати повноваження обласних адміністрацій на себе. Ні в якому случаї. Це маленький такий місточок між адміністраціями і радами. Створені такого важливого документа для області. Ще хочу замітити, що чотири області такий бюджет вже прийняли. Це Львівська, Волинська, Житомирська, Чернігівська. Дуже багато міських рад. Дуже багато міських рад, включає Вінницьку міську раду. Також щасно в першому читанні вже пройшов, він ось я тільки сьогодні вийшов. Це бюджетний регламент Києва. Теж там в першому читанні вже прийнятий. Я думаю, в другому читанні теж приймуться. Знаєте, і наостанок хотів би сказати, що я завжди повторюю ці слова, що найкращий пам'ятник Небесної Сотні – це Україна без корупції, клептократії та кумовства. От це є можливість така все прозоро обговорювати і дивитися. Нічого не можу сховати. Сподіваюся, що здоровий густ переможе, і депутати приймуть те рішення, яке для тих людей, які їх вибирали. Найкраще, щоб принесло користь людям. Дякую за увагу.